Вітаю вас, пані та панове. Мабуть, кожен із нас чув історію про Содом і Гоморру, або принаймні чув ці назви міст. Але, як кажуть в історію, можна увійти, а можна вляпатись. Так от ці міста, можна сказати з повною сміливістю, вляпались в історію тим і відзначились, що за свій аморальний спосіб життя накликали на себе в прямому значенні цього слова Божі кари. Дозвольте, я прочитаю з Біблії 13 розділу і 13 вірша. А люди содомські були дуже злі та грішні перед Господом. І також я зачитаю із 19 розділу і 24 і 25 вірші. І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки й огню від Господа з неба і поруйнував ті міста, і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність землі. Отже, ви можете побачити, що катастрофа була дуже серйозною, так що постраждала навіть сама земля. І цей факт знадобиться нам в подальших дослідженнях. Адже сьогодні існує щонайменше три теорії з приводу того, де саме знаходяться ці міста, які Бог знищив своєю карою. І який із них довіряти, залишиться вибір за вами. Або не довіряти жодній із цих теорій. Але моє завдання – познайомити вас з доступним матеріалом. Отже, перша теорія стверджує, що ці загиблі міста знаходяться під південною частиною Мертвого моря. Так, саме під його водами. Але ніяких достовірних фактів і досліджень на підтвердження даної гіпотези немає. Тому вона і сьогодні залишається гіпотезою. Більше того, її спростовує і біблійний текст. Адже друге послання апостола Петра, другий розділ і шостий вірш нам говорить: «І міста Содом і Гомору спопелив, засудивши на знищення, і дав приклад для майбутніх безбожників». Отже, ми бачимо чітко з тексту, що Бог ці міста спопелив, тобто покарання було знову ж таки у вигляді вогню, але ніяк не водою, адже не сказано тут, що він їх засолив, як, скажімо, рибу в діжці. Наступний текст Біблії, який говорить про Содом і Гомору, що знаходиться у Новому Заповіті, ми можемо прочитати у посланні апостола Юди у 7-му вірші. Тут сказано: «Як Содом і Гомора та міста коло них, що таким самим способом чинили перелюб та ходили за іншим тілом, понесли кару вічного огню і поставлені в приклад». Отже, ми бачимо знову таке і ще раз. Біблійний текст говорить однозначно, що ці міста були знищені саме вогнем. Вогонь названий вічний, тому що мав вічні наслідки. І він був настільки потужним, що людським способом його вгамувати було неможливо. Більше того, можна припустити, що так як сказано, що міста поставлені в приклад, очевидно, їх має бути видно. І прихильники другої теорії стверджують, що ці міста сьогодні знайдено. І вони знаходяться на 5 археологічних майданчиках у Ізраїлі біля південної частини Мертвого моря. Але з цією другою гіпотезою є теж деякі проблеми. А власне, вона має певні неточності стосовно Біблії. Адже 5 археологічних ділянок, яким приписують те, що це є рештки содомських і гоморських міст, то вони знаходяться на 150 метрів вище від рівнини, на якій мають знаходитись ці міста згідно Біблії. Тобто вони на 150 метрів вище, на тому ж плато, але не на самій рівнині. Наступною неточністю є той факт, що ці 5 археологічних ділянок є занадто малими, щоб бути рештками прадавних міст. Адже найбільша із цих ділянок сягає площею приблизно 40 тисяч квадратних метрів, а наступні два фаворита – лише по 8 тисяч квадратних метрів. Наступною проблемою з цією другою гіпотезою є те, що
В Біблії сказано в 10 розділі, у 19 вірші наступне. І була границя Хананеянина від Сидону в напрямку аж до Герару, аж до Гази, у напрямку аж до Содому, і до Гомори, і до Адми, і до Цевоїму, аж до Лашу. Тобто тут сказано, що це були прикордонні міста, які окреслювали значну частину ханаанського кордону. І тому ці п'ять міст не можуть знаходитися в одній точці, так як стверджують прибічники того, що рештки цих міст знаходяться на п'яти археологічних ділянках. І останнім контраргументом з приводу цієї теорії є те, що вони не були перетворені на попіл. Так, на цих ділянках є опалені місця, але лише місця, а не спалені вони повністю. Більше того, на них є також знайдені артефакти і предмети, які повністю не ушкоджені вогнем і не займані вогнем. Тому це також протирічить тексту Біблії. І чи Біблія помиляється, чи археологи, уже мають вирішувати самі люди, співставляючи відомі факти. Про Содомські і Гоморські міста також є і позабіблійні свідчення. А власне, історик першого століття, визнаний у всьому світі Йосип Флавій, писав наступне. У своїй книзі «Юдейська війна», у 4 книзі і 8 розділі. Давайте я прочитаю. Сам Єрихон розташований в долині, над якою височіють позбавлені всякої рослинності гірські хребти, що розкинулися на значну відстань до півночі від околиць Скіфополіса, а на південь до міста, де в давнину стояв Содом, і до берега асфальтового озера. На всій відстані гори ці позбавлені всякої рослинної культури і внаслідок свого безпліддя є незаселеними. Земля, що замкнена між обома гірськими хребтами, називається Великою долиною. До нього, тобто до Мертвого моря або Асфальтового озера, прилягає область Содома. Колись багата своєю родючістю та благополуччям міст, нині ж повністю випалена. Вона, як кажуть, внаслідок гріховності її жителів була знищена блискавкою. Все ще існують сліди посланого Богом вогню, і все ще можна бачити тіні п'яти міст. Кожного разу знову з'являється попіл у вигляді невідомих плодів, які за кольором здаються їстівними, але тільки варто торкнутися їх рукою, як вони одразу ж перетворюються на порох та попіл. Таким чином, прадавні розповіді про Содомську країну підтверджуються наочно. А от свідчення Йосипа Флавія повністю вкладається в біблійний контекст, за винятком нюанса з блискавкою. Так як Йосип Флавій стверджує, що Содомські і Гоморські міста знаходилися саме на рівнині, а також те, що вони були перетворені на попіл, і те, що їх можна було побачити. Тобто можна дійсно сказати, що вони стояли як живий приклад. Цікаво, що за третьою теорією стоїть ім'я відомого нам вже американського археолога Рона Уайта, який був адвентистом за віросповіданням і почав свої дослідження у 1978 році. І хоча Рон Уайт не планував шукати Содомські і Гоморські міста, однак таке враження, що вони шукали його. Адже, мандруючи в Ізраїль зі своєю черговою археологічною цікавістю, він проїжджав вздовж берега Мертвого моря, або, як його називає Йосип Флавій, Асфальтове озеро. І він побачив саме те, що описує Йосип Флавій, і чомусь так часто не помічали інші люди. Що ж, власне, він побачив? Він побачив дуже нетипові для цієї місцевості і взагалі для світу гірські масиви, які за формою нагадували прадавні міста. Зупинивши авто, він вирішив наблизитись і подивитися, що ж це є таке. Підійшовши ближче, він побачив, що весь цей регіон повністю вкритий попелом білуватого кольору.
І всі структури, скелі і навіть все те, що нагадувало йому споруди, було повністю розшароване. Що можливо пояснити тільки тим, що даний регіон палав при температурі понад тисячі і тисячі градусів за Цельсієм. Це призводить до розшарування матерії, коли вона починає плавитися. Рон Уайт побачив контури прадавніх міст. І перше, що він побачив, це залишки прадавньої стіни, яка притикалася з іншими суміжними структурами під кутом рівно 90 градусів, що абсолютно неприродно для природних формацій. В якихось місцях стіна переривалася, а потім продовжувалася знову. Очевидно, на тих місцях, де вона переривалася, була міська брама. Як на фотографії, видно навіть залишки старої вежі. Пройшовши крізь отвір у стіні, як описує Рон Уайт, він попав на вулиці прадавнього міста, які були дуже грамотно упорядковані, перетікали одна в одну, були за формою подібні до сучасних вулиць міст. Всі структури по бокам нагадували прадавні будівлі, які схожі дуже на архітектуру міста Петрас. Звичайно, вони значною мірою постраждали від ерозії, яка була в цьому регіоні і якій піддавалося даний регіон понад 4 тисячі років. Але так як в даному регіоні незначна кількість опадів, тому багато матеріалу археологічного все ще збереглося. Рон Уайт також знайшов залишки прадавніх храмових споруд, які називалися зікоратами і за формою нагадували піраміди. А Єгипет в той момент був передовою цивілізацією і дуже сильно впливав на культуру народів, які були поблизу. Якраз такі, як Содом і Гомора. І тут ми можемо побачити також контури прадавніх сфінксів, які, видно, зруйнувалися і були опалені. І таких сфінксів є кілька. Рон Уайт знайшов не один такий регіон, а аж 5 таких міст. Якраз за числом сказаних і перерахованих міст в 10 розділі «Книзі буття», і розкинулися вони аж на 80 кілометрів, якраз по ханаанському кордону. На 80 кілометрів вздовж західного узбережжя Мертвого моря, із півдня на північ. І крайньою точкою якраз є місто на півночі Мертвого моря, на півночі Єрихону. Рон Уайт припускає, що це і було місто Цевоїм. В одному із цих міст Рон Уайт знайшов залишки подвійної стіни. Ці дві стіни йдуть паралельно одна до одної, що також виключає можливість природної формації. Дуже добре цей регіон видно із гори Масада. Але все це залишалося б лише припущенням. І Рон Уайту потрібні були більш серйозні і вагомі аргументи. І Бог по своїй милості їх надав, що і підтверджує Боже провидіння за даним археологом. Адже, як відповідь на молитву, Рон Уайт почув, що в ізраїльському регіоні якраз відбувається і проходить сильна злива. Поки Рон Уайт прилетів у Ізраїль, дощі припинились, але небо все ще було затягнуте важкими свинцевими хмарами. Це допомогло йому краще роздивитися даний регіон, адже білий попіл вже не відбивав так потужно сонячне світло. На вході в одну із печер погляд Рона Уайта привернули дивовижні кульки, які були вкраплені, як можна побачити на фото, у стіни даної печери. А навколо них є червоне і чорне коло, які свідчать про те, що ці кульки були гарячими і плавили матерію навколо.
Рон Вайт взяв кілька таких екземплярів, і таких кульок в даному регіоні було знайдена сила селена. Їх важко було одразу побачити, адже вони були покриті попелом. Але трошки покопавшись у попелі, а також внаслідок того, що дощ змив велику його частину, їх можна тепер легко було знайти. І лабораторні аналізи показали, що цей матеріал складається на 95% із чистої сіри, а решта 5% – це речовини, які забезпечували горіння. Як пояснює Рон Вайт, ці кульки падали буквально у вигляді дощу і вживлялися у будівлі, падали на людей, на рослинність, розплавлювали всю матерію так, що вона перетворювалася на рідкий стан і накривала собою ці сірчані кульки, перекриваючи такий спосіб доступ до кисню, і вогонь припинявся. І тому вся ця сіра є закапсулізованою і знаходиться в таких ось маленьких капсулах. Дані екземпляри сірки були досліджені в американських лабораторіях. І Рон Вайт відвідав найбільші в світі виставки сірки і передивився повну їх колекцію. І немає жодних подібних експонатів сірки у такій формі, адже сірку в основному знаходять біля вулканів і вулканічних пород у вигляді кристалів. І вміст сірки у цих кристалах складає близько 30, максимум 40%, але аж ніяк не 95 чи 98, як в екземплярах із Содомських і Гоморських міст. Але експеримент на повторне горіння і повторне спалення даної речовини проведений не був, тому що вчені сказали, що це зробити неможливо, адже вони побоювалися, що їхня камера із нержавіючої сталі, предназначена для таких експериментів, може не витриматись і вийти з ладу. І наостанок слід додати, що сірка такої форми і такого розміру із таким відсотком чистої сіри в хімічному складі знаходиться тільки в цьому регіоні на Землі і ніде більше в жодному місці на Землі знайдена бути не може. І також слід додати, що Рон Вайт був не першим і не єдиний, хто знайшов цю сірку в цьому регіоні. До нього це зробили такі відомі біблійні археологи, як Уільям Фоксвелл Олбрайт та Мелвін Кайл. Ось що вони написали з даного питання. Я зачитаю. Область, на яку був пролитий сірчаний дощ, містить самородну сірку. Ми зібрали чисту сірку, зразки якої були розміром з кінець великого пальця руки. Вони змішані з вапняковою глиною з гір на західній стороні моря і можуть бути знайдені розкиданими по берегу і навіть на південній стороні моря на відстані приблизно в 4 або 5 миль від виступа, який містить страту. Вони так чи інакше розсіяні далеко і широко по цій рівнині. Надмірний скептицизм, з яким ставились до Біблії відомі історичні школи 18 та 19 століть, в деяких своїх частинах досі інколи дає про себе знати. Однак час спростовує його все більше і більше. Одне за одним робляться відкриття, що підтверджують точність незліченних подробиць і підкріплюють визнання Біблії як історичного джерела. Отже, дозвольте зробити коротенький висновок. Чому люди не хочуть приймати часто очевидні факти? По-перше, скоріш за все, це є гордість. Адже людське серце, яке не хоче визнавати помилки, боїться визнати свою неправоту і перепросити. Але тут боятися нічого, адже всі люди помиляються в тій чи іншій сфері. Важливо, щоб наші помилки не були фатальними ні для нас, ні для інших людей. Наступною вагомою причиною, чому люди бувають упередженими з приводу тих чи інших відкриттів, це небажання жити свято. Адже визнання біблійної правди неодмінно тягне за собою визнання і Божого суду. А однак і
необхідність каятись, адже кожен із нас хоче жити довго і щасливо. Також вагомою причиною може бути невігластво і байдужість, адже так часто люди вибирають розваги і всякі порожні забави на противагу тому, щоб розібратися у питаннях, які можуть бути доленосними. Ну і упередженість. Як часто нам доводилося зустрічатися і мати справу з упередженими людьми з того чи іншого питання. Отже, вибір завжди залишається за нами – вірити чи не вірити, приймати чи не приймати. І вибір також залишається за вами – підписуватись чи не підписуватись на наш канал, подобувати чи ні. Але ми сподіваємося, що вам це сподобалось і для вас це було корисно. Якщо так, то не забувайте поширити вашим знайомим і писати ваші коментарі з приводу того чи іншого питання. Адже ми робимо це для вас.